Друзі, вітаю вас! В даному відео ми з вами розглянемо будову атома, а також ряд питань, пов'язаних з хімічними елементами. І так, почнемо. Якщо ми поглянемо на будь-які речі, які нас оточують, то в більшості випадків вони складаються із окремих елементів. Наприклад, якщо ми візьмемо ручку, розкрутимо її, то у нас є корпус, чернило, там колпачок і так далі. Якщо ми візьмемо лампу, то вона у нас також складається із скла, металу. До лампи припаяні провода, які також складаються із металу та ізоляції. Але якщо ми розкладемо з вами всю конструкцію на окремі деталі, то це будуть лише набір якихось деталей. Так ось, в свою чергу, кожну деталь можна також розкласти на більш дрібні елементи. І ці дрібні елементи навіть неможливо розглядіти через звичайний мікроскоп. Наприклад, найменшою одиницею води є не крапля, а молекула води. А найменшим елементом солі, звичайної кухонної, є не крихта солі, а кристал солі. В свою чергу, молекули або кристали також складаються з ще більш дрібних елементів, які називаються атомами. Наприклад, молекула води складається з 2 атомів водню і 1 атому кисню. А найменший кристал солі складається з 1 атому хлору і 1 атому натрію. А ось, наприклад, мідь, алюміній, з яких найчастіше виготовляють дроти, вони складаються безпосередньо з атомів, відповідно, міді або алюмінію. Давайте для більшої наглядності з вами це покажемо наступним чином. Вода має хімічну формулу H2O. Я думаю, ця хімічна формула знайома багатьом. В свою чергу, молекула води розділяється на атоми. На 2 атома водню і 1 атом кисню. Запишемо водень, кисень. Це в нас атоми, а це молекула. Далі сіль. В нашому розумінні це, просто кажучи, кухонна сіль, бо солі бувають різні, особливо останнім часом. Натрій, хлор. 1 атом натрію і 1 атом хлору. Це у нас буде кристал. Наприклад, якщо ми з вами візьмемо мідь чи алюміній, чи інші якісь метали, чи інші хімічні елементи. Мідь у нас купрум, алюміній. І, звісно, ми отримуємо мідь безпосередньо з атомів міді, а алюміній безпосередньо з атомів алюмінію. Об'єднуючись між собою атоми міді або алюмінію, утворюють кристалічні решітки, також металічні кристалічні решітки. Також запишемо для простоти кристалічна решітка. Зверніть увагу, якщо ми воду розкладемо на водень і кисень, то це вже не буде вода, це будуть окремі хімічні елементи. Тому найменшою одиницею якоїсь речовини, в даному випадку води, яка зберігає свої фізичні, хімічні та інші властивості, є молекула. Аналогічно це відноситься і до солі. Якщо ми розкладемо сіль на натрій та хлор, то це будуть хімічні елементи, властивості яких будуть відрізнятися від їх об'єднання натрій-хлор. Атоми всіх відкритих науковцями хімічних елементів зведені в періодичну таблицю хімічних елементів або, простіше кажучи, таблицю Менделєєва. Зверніть увагу, насправді хімічних елементів не така ж велика кількість, проте комбінуючи між собою різним чином відносно невелику кількість хімічних елементів, можна отримати мільйони різних речовин, властивості яких будуть відрізнятися від властивостей окремого хімічного елемента. Раніше вважалось, що найменшою одиницею будь-якої речовини є саме атом. І далі вже атом неможливо розділити на більш дрібні частинки. І слово атом походить від давньогрецького слова атомос, що означає як неподільний або те, що не підлягає поділу. Проте згодом вченим вдалося все ж таки розділити атом на ще більш дрібні частинки. І тому виходить так, що атом вже і не можна назвати атомом, бо те, що було неподільне, стало вже подільним.
Ці дрібніші за атом частинки називаються електронами, протонами та нейтронами. Існують навіть ще більш дрібніші частинки за протони, електрони і нейтрони, але для пояснення електрики і електроніки нам достатньо лише знати, що атом складається із таких трьох ключових компонентів – протонів, нейтронів та електронів. Давайте покажемо це наступним чином. Атом представляє собою ядро. До речі, майже вся маса атома зосереджена в масі ядра. А далі на деякій відстані від ядра по окремих траєкторіях рухаються електрони. В свою чергу ядро складається із протонів та нейтронів. Покажемо протони плюс нейтрони. А це у нас електрони. Електрони та протони мають протилежний електричний заряд. Прийняли, що протони мають позитивний заряд, покажемо плюс. А електрони мають негативний заряд, покажемо мінус. Хоча могли прийняти і навпаки, але так вже історично склалося. І взагалі їм могли дати не негативний і позитивний заряд, а, наприклад, назвати X, Y або A і B. А от нейтрони не проявляють властивостей ні позитивного заряду, ні негативного заряду. Тобто в них відсутній електричний заряд будь-якого знаку. Тому нейтрони не впливають на електричний стан атома. Порядковий номер хімічного елементу, наприклад, гідроген, або він же водень, вказує на його кількість електронів чи протонів. Наприклад, водень має всього один протон і один електрон. А от кисень, він же оксиген, має порядковий номер 8. Це означає, що в його ядрі 8 протонів, а на орбітах 8 електронів. У алюмінія відповідно буде 13 протонів і 13 електронів. Аналогічно все відноситься і до інших хімічних елементів. Зверніть увагу, а от кількість нейтронів не обов'язково буде відповідати порядковому номеру хімічного елементу в таблиці Менделєєва. Більш того, як ми з вами далі побачимо, електрони можуть відносно легко покидати атом, і тому кількість електронів вже не буде відповідати порядковому номеру хімічного елемента. А от кількість протонів залишається найбільш стабільним показником. Тому порядковий номер вказує на кількість протонів в атомі. Тобто ми точно можемо сказати, що нітроген з порядковим номером 7 має точно 7 протонів в ядрі. Фосфор має 15, хлор має 17 і так далі. Відносно ядра атома електрони рухаються не в якомусь хаотичному порядку, а займають певні визначені оболочки. Наприклад, давайте розглянемо атом алюмінія. Подивимось в таблицю Менделєєва і ми бачимо, що алюміній має порядковий номер 13. Значить, в його ядрі буде 13 протонів. Ми могли б їх навіть показати таким чином маленькими плюсами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Нейтрони показувати не будемо. І відповідно 13 електронів. Але яким чином розміщуються електрони по своїх орбітах або оболочках? Найближча до ядра атома оболочка називається S-оболочкою. На цій оболочці можуть розміщуватись максимум 2 електрони. В наступній оболочці, яка називається L-оболочкою, можуть розміщуватись максимум 8 електронів. І в наступній оболочці, M-оболочці, можуть розміщуватись максимум 18 електронів. Можемо навіть показати так. 2, 8 і 18. Як правило, електрони спочатку заповнюють найближчу до ядра оболочку. І далі наступну оболочку і наступну. Давайте розглянемо, як будуть заповнені оболочки електронами у алюмінія. Покажемо, що це у нас алюміній з порядковим номером 13. 2 електрони ми показали. На наступній оболочці повинно бути 8 електронів. 1, 2, 3, 4 вже є. Покажемо ще 4. Сумарно ми вже показали 10. 2 плюс 8 – 10. І у нас повинно бути ще на М-оболочці 3 електрони.
1, 2 вже є. І покажемо ще один. Ось таким чином, в дуже спрощеному вигляді, розміщені по своїм оболочкам електрони алюмінія. Тепер цікавий момент стосовно нейтронів. Як ми вже знаємо, разом з протонами нейтрони утворюють ядро атома. А от сумарна їх кількість, протони плюс нейтрони, відповідно формують масу ядра і визначають так називаємий ізотоп атома. Наприклад, давайте покажемо наступне. Ізотоп алюмінія 27 або ізотоп алюмінія 26. Про що кажуть ці цифри 27 та 26? Вони кажуть про сумарну кількість в ядрі протонів плюс нейтронів. Оскільки ми знаємо, що головним показником хімічного елементу є кількість протонів, то відповідно в алюмінії 27 і в алюмінії 26 буде по 13 протонів. А от нейтронів в алюмінії 27 буде 14, а в алюмінії 26 буде відповідно 13. 13 плюс 13 ми отримуємо 26, а 27 13 плюс 14. Тобто насправді, коли кажуть про якийсь хімічний елемент, недостатньо сказати, наприклад, алюміній. А для більшої конкретики важливо сказати ізотоп алюмінія 27, ізотоп алюмінія 26, бо один і той же алюміній, але бувають різні його ізотопи. Також різні ізотопи бувають і в інших хімічних елементах. Про що каже ізотоп алюмінія 27 або алюмінія 26. Наприклад, ізотоп алюмінія 27 – це стабільний ізотоп, тобто при звичайних зовнішніх умовах алюміній буде залишатись алюмінієм. А от нестабільний ізотоп – це радіоактивний ізотоп. Рано чи пізно він буде випромінювати радіацію. Ми зараз не будемо розглядати ядерну фізику та квантову механіку, бо для того, щоб розробляти та створювати навіть дуже складні електронні пристрої, ці знання не обов'язкові. Але, я гадаю, для вас буде цікаво знати, що колись, коли наука була ще недостатньо розвинута, багато хто намагався займатися алхімією. Або, простіше кажучи, як вони вважали себе алхіміками і займалися алхімією. Головна ідея алхімії заключалась в тому, щоб з більш дешевого матеріалу чи металу отримати більш дорогий. Наприклад, із свинця або з олова отримати золото шляхом якихось там магічних дій або напівмагічних. Намагались щось додавати до свинця чи до олова, якісь інші компоненти, щось там наговарювати, і так далі, і тому подібне, щоб в кінцевому випадку отримати золото, наприклад, або хоча б срібло. Звісно, це нічим позитивним не закінчилось. Бо давайте знову звернемось до таблиці Менделєєва і побачимо, що у золота, який називається аурум, хімічним елементом, порядковий номер 79. Це каже про те, що ми вже добре знаємо, в ядрі золота знаходиться 79 протонів. Тому, щоб отримати, наприклад, із алюмінія, у якого 13 протонів, золота, у якого 79 протонів, потрібно якимось чином додатково в ядро алюмінія додати 66 протонів. Оскільки протони в ядрі утримуються дуже міцними ядерними силами, то виконати таку дію буде надто складно. Проте в сучасній науці за допомогою використання прискорювачів вдається із одного хімічного елементу отримати інший хімічний елемент. Але, наприклад, щоб з алюмінія або навіть із срібла отримати золото, потрібно затратити колосальну енергію та фінанси. І для того, щоб отримати 1 грам золота, наприклад, з таких більш дешевих металів, як олово та свинець, фінансово необхідно затратити мільйони доларів. Тобто отримувати таким шляхом більш дорогі метали просто економічно невигідно. Також аналогічні складнощі визивають розділення ядра, тобто зменшення, наприклад, в ньому кількості протонів. Щоб, наприклад, із фосфора отримати кисень, у фосфора 15 протонів, а у кисня 8 протонів. Точно отримати відповідну кількість протонів, щоб фосфор перетворився в кисень, також дуже і дуже складно.
Проте нестабільні ізотопи внаслідок радіоактивного випромінювання самі можуть перетворитися із одного хімічного елементу в інший хімічний елемент. Наприклад, нестабільний ізотоп алюміній-26 може перетворитися в кремній-26. Внаслідок того, що його один нейтрон перетвориться в протон. І якщо ми з вами подивимось знову в таблицю Менделєєва, то ми побачимо з вами, якщо один нейтрон перетвориться в протон, то протонів вже буде не 13, а буде їх 14. І тому це вже буде хімічний елемент не алюміній, а кремній. І тоді він вже буде називатися кремній-26 або ізотоп кремнія-26. Таким чином, у такого кремнія-26 буде 14 протонів і 12 нейтронів. Або, простіше кажучи, це буде ізотоп кремнія-26. Можемо навіть з вами записати так. Один нейтрон стає одним протоном. Цей процес супроводжується радіоактивним випромінюванням. І далі ми отримуємо протонів 14, нейтронів 12. А тут у нас було 13 плюс 13. І таким чином ізотоп алюмінія 26 став ізотопом кремнія 26. До речі, фізичними процесами, які відбуваються в ядрі, їх розщепленням і так далі, протонами, нейтронами, якраз і займається ядерна фізика. Відповідно, звідси її назва, ядерна фізика. Стосовно ізотопів, це далеко не обов'язкові знання, які потрібні для того, щоб розуміти електроніку. Але цим моментом я хотів показати, що різні незрозумілі складні назви, які ми десь чуємо, які застосовуються в спеціальній технічній літературі, насправді несуть за собою простий фізичний зміст. Тобто їх можна пояснити простими словами. А на цьому ми закінчимо дане відео і до зустрічі в наступному відео.